Друзі, вітаємо вас із новорічно-різдвяними святами. Ось і настав час довгоочікуваного розіграшу головного призу нашого конкурсу – цілого мішечка, кілограму еко-карамелек від Карамеліто. У цьому відео ми підіб'ємо підсумки новорічного конкурсу і разом із вами за допомогою системи Random дізнаємося ім'я переможця. Нагадаю, для участі в конкурсі необхідно було всього лише підписатися на наш чудовий канал Бабасіки, поставити лайк і залишити комент під відео з розіграшем. Усі, хто виконав ці умови, а також надіслав нам на пошту свої контактні дані, гарантовано отримало солодкі призи у вигляді карамельних лоліпопів із натуральної карамелі ручної роботи. У розіграші також могли взяти участь усі раніше підписані на наш канал, які виконали решту умов конкурсу. Отож, уже за хвилину ми з вами дізнаємося переможця розіграшу. А поки я назву ще 15 щасливчиків, яким ми надсилаємо їхні гарантовані призи за участь у нашому конкурсі. Вони підписалися на наш канал і надіслали нам свої контакти. І так, суперсмачні і натуральні карамельні лоліпопи ми надсилаємо Марині Даниловій, Асі Понко, Ніколаю Бобошко, Ірині Мильович, Вірі Веретенніковій. Також призи за підписку отримують Віра Маркіна, Ірина Тимінська, Машуня Ткач, Яна Тур, Альонка Шевцова, Оксана Тертер'ян, Юлія Костюк, Марина Москальчук, Марія Зайцева і Лариса Томенко. А тепер ми нарешті розіграємо головний приз нашого конкурсу – цілий кілограм еко-карамельок. Зауважу, що до списку претендентів потрапили лише ті, хто дійсно виконав усі умови конкурсу, а також у налаштуваннях їхнього профілю були відкриті підписки, аби ми мали змогу перевірити, чи дійсно ці люди на нас підписані. І так, скидаємо всіх таких перевірених учасників у чудову систему Random. Натискаємо сюди і от він наш переможець – Вероніка Татаренко. Щиро вітаємо, Вероніка, з перемогою в нашому новорічному розіграші. І ось вона, наша переможець Вероніка Татаренко. Усіх інших учасників прошу не засмучуватися і обов'язково залишатися з нами, адже обіцяємо регулярно проводити різні конкурси, в яких розігруватимемо багато реально крутих і цінних призів. Просимо переможця зв'язатися з нами і надіслати свої контактні дані на емейл, який вказано під цим відео, щоб ми могли відіслати приз. Кілограм еко-карамелек ручної роботи від Карамеліто. Ще раз вітаємо вас, наші найкрутіші підписники. З Новим роком і Різдвом Христовим! Будьте з нами! 2019 рік обіцяє бути насиченим і мега цікавим. Па-па!